– це одна з чотирьох першооснов світу, яка не підвладна людині до кінця. Вогняне шоу – це видовище, яке зачаровує, де здається, що артисти балансують на грані. Вони зуміли приборкати свій страх. Змусили вогонь жити в своїх руках іншим життям. В середньовічні часи їх називали факірами. Вони роблять трюки, що заворожують. Я вихожу, я без цього вже не можу. Для мене це як кусок життя. У мене огонь в серці, можна так сказати. Як давно ви цим займаєтесь? Я 4 роки. Що вас привело в шоу? Тренувався потихонечку, а потім включився так-то. Посмотрел відео хороше і включився. Цей вид діяльності прийшов в Європу з островів Океанії, від племені Маорі, які використовували кульки на мотузках для розвитку сили та спритності. Усередині могли знаходитись як каміння, так і шерсть тварин. Згодом це мистецтво забрали з собою актори-мандрівники. Вони замінили каміння гнотами, вимоченими в паливі, мотузки на ланцюги. І саме обертання такого інструменту перетворились в барвисте, феєричне вогняне шоу. Фаєр-шоу збирає все більше і більше прихильників, які намагаються опанувати це мистецтво. Але це не так легко, як може здаватись. Після першого тренування синці забезпечені. З одної сторони раз і вийшли в коридорчик. Але витративши час, можна досягти значних результатів. Насамперед новачки повинні опанувати пой – кульку на мотузці. Це базовий інструмент. Опанувавши техніку поя, можна братись за віяло або шест. Нельзя одевать на себя никакие синтетические вещи, потому что они легковоспламеняемые. Все топливо, которое используется для кручения огня, должно стоять как минимум 5 метров от места, там, где непосредственно крутит человек огонь. Но техника безопасности существует, потому что как-никак, как ни крути, огонь требует к себе должного уважения. Отже, танці з вогнем мають не тільки розважальний характер, а ще являють собою старовинний вид динамічної медитації, завдяки якої можна зануритись у транс. Це особливий стан, який зцілює людину. Це відкриття, це робота з самим собою, з окружаючим світом. На самом деле, не ти головний, а все в світі взаємозв'язано. Ні, ну мені ближче барабан. А фаєр, ребята класно крутять. Для кожного вогонь має своє значення – розвага, небезпека, драйв або філософія. Але 100% ніхто не залишається байдужим. Хорошо, що це відбувається, хорошо, що збираються, хорошо, що діляться опитом і мають можливість показати себе і потренуватися. Позитивно, дуже атмосферно. Дуже атмосферно, душевно, і коли дивишся такі, в голові просто хочеться в це знирнути і в цьому бути взагалі окруженим все время. Посмотрел и понял, да, я хочу этим заниматься. Я не хочу жить просто скучно, вот бегать ясли, школа, дом, работа, дети, пенсия, могила. И в жизни есть много чего интересного. Это самое важное.